показу «Гастритоп. Гармонія травлення». Мої вітання! З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на середу 31 серпня. Спонсор показу «Гастритол» – «Гастритол. Гармонія травлення». От і стоїть земля на порозі осені, згадуючи яскраві літні подарунки та веселощі. А з нею разом і школярі, збираючи свої портфелики. Відтепер будемо зустрічати прохолодні осінні ранки, які переходитимуть у ранкові заморозки. Останній день літа не завжди балував наших пращурів теплом. Часто у цей день осідали важкі тумани, йшов дощ, дули вітри холодні. А якою погодою відзначиться саме цей день, почуємо за мить. Легкі хмари бігатимуть по всій території Західної України. Територія від Волині і до Карпат під дощем не змокне. Вночі стовпчики термометрів сягнуть плюс 14, вдень покажуть до плюс 24. На сході України пануватиме сонячна днина, а от дощ територію від Донеччини і до Харківщини точно не змочить. Температура повітря в день становитиме 30 градусів із плюсом, вночі ж до 16, звісно, вище нуля. Сонячна днина очікується на півночі України і лише на території Чернігівщини та Житомирщини ледь хмарно. У регіоні без жодних опадів. Щодо температури повітря, то вдень синоптики прогнозують до плюс 26 градусів, вночі ж до 16 із плюсом. У центрі України сонце не дасть жодного шансу хмарам. Територія від Вінниччини і до Полтавщини під дощ не потрапить. Щодо температури повітря, то нічні плюс 18 змінять 32 градуси спеки в день. На небі південного регіону не з'явиться жодна хмаринка. Дощу на території від Запорізької області і до Одещини не буде. Денний максимум становитиме плюс 32 градуси, нічний мінімум 20 із позначкою плюс. У столиці України буде сонячно. Дощ киян не потурбує. Нічні ртутні стовпчики опустяться до плюс 20, денні піднімуться до плюс 26. Такою буде середа, 31 серпня. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в колі ваших рідних та близьких. Щастя вам і до нових зустрічей! Спонсор показу «Гастритоп. Гармонія травлення».